Ще раз ми з вами, Олександра Бутюк, Ірина Кобець, і ми сьогодні ще зачепимо одну тему, дуже цікаву тему, тема грантів. І тема, як побудувати свій бізнес, чи нову гілку бізнесу, чи у вас є якась бізнес-ідея, як її втілити в життя за допомогою державних грантів. Будь ласка, кілька слів. Я знаю, що ви знаєте інформацію по цілому Онтаріо. Скажіть, де можна отримати грант і під які проекти? Ми вже в попередніх наших відео, ми маємо надію, що ми вам не надоїли сьогодні, це третє. Я вже казала, що я бізнес-коуч, і в зв'язку з цим я розвиваю дуже багато різних за галузями бізнес-проєктів у Канаді. І на сьогодні я стикнулася і маю дуже позитивний досвід співробітництва безпосередньо з грантами і фінансуванням від держави на North Ontario Territory. Що таке North Ontario? Це не там, де ходять білі медведі, це буквально 280 кілометрів від Торонто. Це не тільки там. Де. Це не тільки там, де ходять білі медведі. Це, в першу чергу, найближче місто до нас, це буде North Bay, потім Sudbury, потім Тімінг і далі туди Thunder Bay. Це може бути від 280 кілометрів до 2000 кілометрів від Торонто, в залежності від того, що безпосередньо ви хочете робити. Я отримала дуже позитивний досвід співпрацювання з державними установами. На сьогодні, з свого бізнесового досвіду, я бачу, що немає такого напрямку в бізнесі, немає такого напрямку в виробництві, який не можна було б там представити. Будь-що ви можете представити, будь-який проєкт. В першу чергу приділяється увага виробництву і залученні нових кадрів, розвитку території, лісопереробка, сільське господарство, переробка сільськогосподарської продукції. Окрім того, цікавий напрямок – кіноіндустрія. Якщо ви хочете мати свою власну кіностудію і збудувати її, думаєте, де ви хочете її збудувати, будь ласка, North Ontario Territory – це саме те, що вам потрібно. Взагалі, так як ви кажете, різноманіття є дуже велике і багато яких проєктів можна підтасувати під ті програми, які пропонує держава. Які суми пропонуються? Суми від 500 тисяч канадських доларів, від півмільйона до 5 мільйонів. Ті проєкти, з якими я зараз співпрацюю, обидва в категорії від 3 до 5 мільйонів. І ви знаєте, на кожному етапі я мала негативний досвід співпраці з державними установами в Україні. Якщо хтось мав позитивний, поділіться. Але тут в Канаді стикнулася з тим, що скрізь, на кожному кроці держава розказує, підтримує і показує, як правильно реалізувати свій проєкт. На кожному кроці. Ви маєте тільки підтримку. Але ви маєте прийти вже з готовою бізнес-ідеєю, з написаним бізнес-планом, що саме ми в компанії Go2Gold допомагаємо зробити. Якщо вас цікавить професійний бізнес-план, маркетингові Ісследування. Дослідження. Маркетингові дослідження ринку і розуміння, як буде позиціонюватися ваша послуга або товари на ринку, то, будь ласка, звертайтеся, буду рада допомогти. Так, вся інформація ваша, можна через Facebook Messenger звертатися. Якщо у вас є питання конкретно по будь-якому з цих пунктів, що ми сьогодні зачепили, будь ласка, звертайтеся, будемо дуже раді вам. Да, і подивіться на Фейсбуці, я писала велику статтю, повністю розказувала, повністю розказувала про те, як працює програма. Там стаття більше як на 4 сторінки, детально, пошагово. Якщо комусь цікаво, будь ласка, посилання на сайт, державні сайти, де ви можете знайти інформацію. Приймайте участь, і я впевнена, що всі ваші проекти мають право бути успішними і фінансованими. Дуже дякую. Гарного дня і успіху. Дякую, Іра.